Щурумшо місце лохюбідяще, спеціалістин жужібе, нумай через Алдаєві щурумшо мінджі буданать. Волсове полдордезень анамелі упрамала. Федерацин шубешкаде травматологі бе ортопедії центрінже паян Герман Рентада расширителі гуларан гільне пала медицини с чагазем буштаранжіш. Взем щурумшо мі чернісі племелі, що не місле цим біргей калачріш, тада перберінь пуянда пагаучі бе облашіш. Щурум радать, кунашка лупкелі живе, терлію землі жінран ільтме булать. Спеціалістем палырт на дарах щурум жем ми джеребе, кашні і кемыршін аптрать. Щак шиві джейду зем даврат, терлі регіондан гільні спеціалістем Шубашкарда бугын загалаш реш. І гібінде тохырмы шылдамба ортопедзібе эндопротезірывані центрінже щурум жем бешінже бурі і гібінетла операцы дунам. Германирен гильни медицина докторы Григорий Островский галанадырых кунашкал конференции земертерни пиде паға. Пірреме же пірберінь буян опы жібе паллашны, икеме же чирзені сіплемелі шані меслецем жінжен білме булать. Чим алданах шурым же міне хамырын упрамала, компьютеру мінже тюрелар мала, сывы бурны шергіне бұғын мала. Келетке тюрелеге пазылны, терле чирджер шоныре булзадырадь.